Так, цілком згоден, так воно і є, ця спроба, як це не дивно, адже багато хто машинально продовжує, знаючи Дугіна, вважати, що тут демонстрація російського фашизму. А насправді задум полягає в тому, щоб продемонструвати, що є така група з перевіреною позицією, подальшому, яка влаштувала б республіканську адміністрацію, з упізнаваною, антиліберальною, але цілком прийнятною риторикою, що не переходить у божевілля. Усе ж таки треба виходити з думки, що Кремль спирається не на концепцію суверенітету Карла Шмітта, приміром, не на філософа Ільїна, не на, як колись писали, методологів Щедровицького, які вплинули на адміністрацію президента. Усе ж таки ми добре бачимо і по текстах Путіна, які він виголошує та які публікує від свого імені, і по тому, що каже Патрушев, що перед нами просто без жодної глибокої філософії, як і раніше, класичний дискурс дійсно з радянського підручника КДБ СРСР. Стосовно зовнішньої політики, вона дуже груба, на рівень нижча. Дійсно, різні ініціативні інтелектуальні групи щось придумують. Хтось для виправдання союзної держави з Білоруссю, інші для виправдання Євразії загалом. Треті ще для чогось долучають різні матеріали. Хтось слов'янську ідею, хтось навпаки, гумільовські ідеї спільності з Ордою, Центральною Азією. Але при цьому щодо всієї партії війни на горі я маю сумніви, що вони читали Ільїна принаймні уважно. Вони спираються просто на конкретну пізньорадянську партійну методичку про те, що в якомусь стані боротьби з Заходом ми перебуваємо, та як Захід використовує проти нас усіх решту як проксі. Це фундаментальний дискурс, і під нього вони все підлаштовують. У Дугіна тут новий похід, який ніколи не закінчувався в Кремля, спроба намацати партнерів у своїй філософії. Так і робить у цьому зрозумілий хід. Зараз постійно пишуть про те, що в Кремля залишилися лише Іран, Північна Корея та, можливо, Китай. Дехто каже, що там вісь зла, але помірковані люди кажуть, що Китай у ту вісь зла не входитиме, і Кремль залишиться з Іраном і КНДР. У відповідь на це Дугін виходить на екрани з допомогою Такера і повідомляє нам: ні, ми бачимо себе також частиною Заходу і хочемо бачити на Заході партнерів, але щоправда з антиліберальною правою ідеологією, готові до діалогу. На початку лютневої агресії 2022 року, самий початок, весь бліцкриг явно демонстрував, що це саме формат війни, метою якого є знищення України як держави, повалення влади і повна трансформація влади. Після цього настав період, коли Кремль втратив ініціативу і не міг цього домагатись, формулював інакше цілі війни, почав кидати різні ідеї, що метою може бути оце чи оце. Але зараз ми знову перебуваємо вже понад півроку в ситуації, коли Кремль виразно говорить: ця війна екзистенційна, тобто війна або-або, тобто або ми, або вони, або ми, або Захід і Україна. Це питання життя і смерті. Власне, саме це і є головною перешкодою навіть для тих, хто хотів би ініціювати якісь мирні переговори. Якщо брати Ватикан чи Індію чи Китай, вони впираються всі в це, тому що Кремль на будь-яку спробу спитати, у чому сенс війни, відповідає: це ми не будемо обговорювати, бо ця війна для нас має екзистенційний сенс. Саме тому ця репліка міністра іноземних справ Китаю мені видалася доволі важливою на зустрічі з Лавровим. Тому що коли він коментував цю зустріч із Лавровим, Китай, цитуючи міністра іноземних справ, написав, що з нашої, тобто китайської точки зору, війна для Росії не має практичного сенсу. Під цим малося на увазі саме це, що Китай не бачить. Екзистенційна війна – це зрозуміло. Це війна метафізична, вона не має меж, вона по-іншому раціонально аргументується. А з практичного боку це руйнівна війна, яка знищує, якщо дивитися очима Китаю, не лише Україну. Це, само собою, колосальні втрати, але вона знищує масу різного роду простору, комунікації, глобальні комунікації. І з цього погляду вона не має практичного сенсу. Проте Росія її провадить, так і тому ця екзистенційна війна на знищення України. Так, це найголовніше питання зараз, на мій погляд, є така досить груба точка зору, наївна, що Китай повністю прийняв сторону Росії в цьому конфлікті. Він за спиною Росії є джерелом конфлікту з Заходом, а Путін лише проксі Китаю. Але я не так дивлюся на це. Я вважаю, що Китай дуже великий, дійсно самостійний гравець, як і раніше. Попри те, що Китай отримав відносно великий ринок зараз в Росії в результаті самоізоляції, але при тому для Китаю є надзвичайно
надзвичайно важливим. Життєво важливими з одного боку взаємовідносини з ЄС. Європа залишається найнадійнішим, дорогим і спокійним ринком для Китаю. І не лише ринком. І така ж сама ситуація з Північною Америкою, США, Канадою тощо. Тож я б сказав, побачимо зараз буквально впродовж 6 місяців. Побачимо остаточне самовизначення Китаю. При цьому потрібно мати на увазі, що Китай – це дуже велика проблема, що не вирішується. Китайські компанії та бізнесмени, а вже ж, лишатимуться частиною глобального економічного даркнету – тіньової торгівлі. Але тут вже треба сказати, що це не державна політика, а політика гігантських шарів підприємців із різних країн, різних народів, які займаються будь-яким тіньовим бізнесом. Неважливо це про виведення російських грошей через криптовалюту і виведення грошей колумбійської мафії через криптовалюту. Цим займаються приблизно одні і ті самі люди. Саме так, як вони займаються будь-якою контрабандою через будь-які санкційні бар'єри. Це такий даркнет, з ним має вестися боротьба. Але в будь-якому разі його не потрібно ототожнювати з китайською державною позицією стосовно Росії. У росіян ніколи немає свят, ніяких не релігійних, не державних. Вони завжди намагаються утнути якусь непотріб якийсь під час свят, особливо якщо це свято у нас. От. І вони продовжують намагатися нас штурмувати, намагатися вбивати мирне населення, продовжують ті штурмові дії, хочуть все ж таки своєму президенту показати, що вони чогось варті, і намагаюся, як там було зазначено, до 9 травня зробити йому подарунок, однак при цьому самі лягають в нашу землю подарунковим таким експонатом. Ми тримаємося, відбиваємо їхні штурмові дії. Дійсно, вони досить таки посилюють, намагаються, у всякому випадку, посилювати свої штурмові дії. Із того, що у них зараз є на нашому відтінку фронту, і буквально кидають все, що у них є, всі свої ресурси намагаються на різних напрямках. Буквально весь відрізок фронту, він у нас зараз перебуває в огні, в бойових діях. Однак ми його зупиняємо. Зупиняємо ворога досить таки гарно, знищуємо його механізовану складову, також знищуємо наших візові артилерію, ну і, звичайно, особовий склад. Вони продовжують свою цю практику, не жаліючи людей, кидати їх в штурми, в атаки, тільки, на сьогодні вони перестали ще жаліти і техніку. Так, ми теж вважаємо, що ще попереду. Зараз у нього йдуть більш так підготовчі дії із того, що він має. Тобто він продовжує готувати плацдарм для більш серйозних атак, які будуть очікувати, скоріш за все, так як ви кажете, зазначав президент. Десь будуть ближе до літа, все ж таки, коли вони нам будуть намагатися сюди кинути побільше частин. Але на сьогодні, тим не менше, це дуже жорстокі бої, дуже нелегкі. Вони сюди кинули і свою еліту, це повітряна десантниця, ОДШБР. Також так вони тут задіяли дуже багато підрозділів безпосередньо піхотних, ну і, звичайно, різні добровільчі загони. Треба зазначити, що ще в процесі ця допомога, вона ж не одноразово, зразу вона з'являється на фронті. Ще в дорозі поступово вона надходить на фронт. І, звичайно, те, що вони дають, воно нам допоможе, допомагає. Однак дуже багато на війні це як техніка, так і постріл, це витратний матеріал. Тобто, якщо тривають активні дії, то потрібно, щоб постійно ця складова, вона поповнювалася. Тобто на сьогодні цього достатньо, а на завтра вже потрібно більше.